12 травня – Всесвітній день медичних сестер. Фактично, свято вже понад 100 років, але офіційно він заснований лише 50 років тому, у 1971 році. День медичної сестри відзначається з моменту об'єднання сестер Милосердя з 141 країни у професійну громадську організацію Міжнародна рада медичних сестер. Служба сестер Милосердя була організована під час Кримської війни англічанкою Флоренс Найтінгейл. Всесвітній день медичних сестер відзначається саме на її честь у день народження 12 травня. Починаючи з 1997 року в Україні, з ініціативи Міністерства охорони здоров'я також відзначається 12 травня. Цікавий факт – найбільша кількість медсестер у Фінляндії на 100 тисяч осіб припадає 2162 медсестри. Для порівняння, в Гаїті на 100 тисяч осіб припадає 5 медсестер. Вітаємо наших медсестер Славутичанської лікарні, дякуємо за їх працю, за врятоване життя славутичан. Сьогодні Міжнародний день медичних сестер. Наразі в лікарні працює десь близько 150 медичних сестер, які задіяні як у первинній медичній допомозі, так і вже у спеціалізованій медичній допомозі. З приводу привітання, я вас всіх вітаю з цим світлим та справді професійним вашим святом. Хочу побажати міцного здоров'я та найскорішої перемоги України. Я як лікар знаю, що без медичної сестри я є всього лиш організатором цієї роботи. Але ви є найважливіше, що є у цій медицині. Ви є тими самими людьми, які виконують це все та, по першу чергу, найдбаліше відносяться до виконання своїх професійних посадових обов'язків та найдбаліше відносяться до пацієнта, оскільки лікар не завжди має чи змогу, чи час постійно контактувати з хворими, з пацієнтами, а ви це робите постійно. Дякую вам за вашу велику працю. Разом до перемоги. Сьогодні Міжнародний день медсестер. Я щиро вітаю всіх, хто сьогодні працює в лікарнях, в госпіталях, ті, хто допомагає рятувати наших бійців, виходжує їх і робить так, щоб вони ставали пошвидше на ноги. От. Також ті, хто допомагає рятувати цивільних людей, які постраждали сьогодні від війни, бо їх є дуже багато, повірте, в кожній гарячій точці України. За те, що ви 24 години на 7 віддаєте всю свою енергію, всі свої знання, а головне – всі свої серця тим, хто цього потребує. Дякую вам. Оце спеціально для вас. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною, і навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя. Зі святом, дорогі наші. Дякуємо.